Зимовий чемпіонат України з плавання серед молоді й юніорів стартував у Дніпрі. У змаганнях беруть участь 600 спортсменів. За 4 дні на водних доріжках басейну «Метеор» плавці розіграють 4 десятки комплектів нагород. Про результати 2 днів змагань – далі В'ячеслав Куліш. На спринтерській дистанції 50 метрів бразом перемогу у фіналі святкувала 15-річна Каміла Ісаєва. Юна зірка дніпровського плавання показала час – 31,49 секунди. Вдома рідні стіни допомагають, каже спортсменка. Завжди в «Метеорі» плавається краще всього, не знаю чому, але обожаю цей басейн. І у мене завжди, навіть коли була маленька, завжди йшло тільки тут. Статус фаворитки на 100-метрівці вільним стилем серед жінок підтвердила і юна Ніколь Маніко. Хоча впоратися з хвилюванням було досить непросто, каже представниця із Закарпаття. На самом деле справиться з психологічним давлением каким-то. Тобто, що от я плыву по центральній дорожці по четвертій і треба виграти. Наверное, це найтяжчіше, що було. На 100-метрівці у чоловічому фіналі першим дістався фінішу 16-річний Юрій Жовтко із Рівного. Він подолав дистанцію за 51,46 секунди. Проте при цьому довелося викластися наповно, зізнається хлопець. На фініші, коли всі м'язи перестають працювати, вже сил немає і треба допливати, щоб бути першим. На 200-метрівці батерфляєм переміг киянин Володимир Гавриш. Спортсмен ділиться. Він мав свою стратегію. Важно равномірно пройти. Якщо почнеш швидко сильно, можеш вже не закінчити. Або почнеш медленно і вже не достанеш. Головне равномірно. І, звісно, зробити фініш. Змагання у Дніпрі – перший екзамен для молодих спортсменів напередодні головних стартів року. До того ж, тут можна здобути путівку на участь у міжнародних турнірах. Велика кількість учасників говорить про популярність плавання, про бажання дітей брати участь у змаганнях. Крім цього, ці змагання внесені до списку Міжнародної федерації плавання, де можна виконувати так звані ліцензії або нормативи для участі в чемпіонаті світу цього року. Турнір у Дніпрі до суботи. І вже за 3 тижні на спортсменів очікує нове випробування – абсолютний чемпіонат України з плавання в Харкові. В'ячеслав Куліш, Андрій Артеменко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».